Щиро вітаємо з вами програма «У фокусі Європа». Усиновлення дитини часто є єдиною можливістю для бездітних пар, які хочуть мати дітей. Але списки очікування довгі, тому багато європейців вирішують усиновити дитину, наприклад, в Індонезії. Вони хочуть мати дитину, а також дати домівку тим, кого батьки віддають на усиновлення через бідність. Однак такі усиновлення приховують у собі небезпеку, оскільки діти можуть стати товаром. У Нідерландах щойно зупинили всі усиновлення з-за кордону, зокрема із Індонезії. У результаті розслідування були виявлені порушення, у звіті йдеться про підробку, свідоцтв про народження. Йдеться про своєрідні ферми для вирощування немовлят і торгівлі людьми. Міріам Боер Бегеман та Доріет Бегеман боролися за розголос скандалу, а також за роль у ньому держави. Однак двом жінкам важко жити з правдою. Я вважаю, що для кожної людини важливо знати, звідки вона походить. Кожен має право знати своє коріння. Це визначає життя людини. Я ніколи не відчувала, що Міріам є моєю кровною сестрою, як і те, що ми маємо спільних батьків. Цього відчуття у мене не було ніколи. Дуже дивно, коли люди кажуть комусь, що ми біологічні сестри, а насправді їм відомо, що це неправда. Індонезія у вересні 1979 року. Нідерландське подружжя забирає і усиновлює двох маленьких дівчаток із дитячого будинку. Вони отримують нові імена – Міріам та Доріет. Вони стають начебто сестрами. Тест ДНК через 41 рік доводить, що це неправда. Якщо ти раптом бачиш це написане чорним по білому, то це дуже вражає. Такого я не очікувала. Згідно з результатом тесту, обидві навіть не є родичками. Доріет Бегеман підозрювала це давно. Роками вона розбиралася з документами про усиновлення, шукаючи свою ідентичність, гірко усвідомлюючи при цьому, що більшість інформації була сфальсифікованою. Тут підписав батько. І цей документ також. Але підписи не співпадають. Взагалі. Я показувала це всім. Подивіться, переконайтесь особисто. Але відповідь завжди була одна й та сама. Адже все затвердив нідерландський суддя. Це казала навіть моя мати. Вона просто не хотіла мені вірити. Доріет зустрічає все більше усиновлених. Більшість із них теж мають схожі розбіжності у документах. Також і адвокат Девід Дейле. Разом вони борються за те, щоб держава Нідерландів створила слідчу комісію, яка зараз у своєму звіті розкриває серйозні порушення при усиновленні дітей з Бразилії, Колумбії, Індонезії, Шрі-Ланки та Бангладеш до 1998 року. Йдеться про фактично ферми для вирощування немовлят, торгівлю людьми та підробку документів. Вони підтвердили те, що ми засуджували роками. Я ще якось сподівалася на те, що, можливо, вони з'ясують, що все не так і погано. Але звіт підтверджує, що все дуже погано. Тепер Девід Дейле вимагає для усиновлених фінансової підтримки для пошуку своїх біологічних батьків. Відповідальне міністерство уже визнало, що нідерландська держава навмисно відводила погляд. Держава не робила того, що від неї насправді очікували. Вона мала бути більш активною, щоб запобігати порушенням. Це болісний результат, за який мають вибачитись. Тому сьогодні від імені кабінету я прошу вибачення за це в усиновлених. Наразі усиновлення дітей з-за кордону у Нідерландах більше не проводиться. Обґрунтування – система схильна до сумнівних практик також і сьогодні. Прийомна мати Девід Дейле вітає таке рішення. При усиновленні своєї доньки вона покладалася на владу. Можливо, її все ще шукає її біологічна мати. Адже ми не знали, що там відбувається. Вибачте, але я дуже засмучена тим, що, можливо, хтось іще шукає свою дитину.
Лякає вже сама лише думка. Уявіть собі. Ви проводите свою доньку у дитячий садок, а коли хочете її потім забрати, то дізнаєтесь, що її віддали комусь іншому, хто може за нею краще доглядати. Йдеться про 40 тисяч дітей з-за кордону, яких голландські сім'ї встановили у період з 1970-х років. Звіт про результати дослідження показує, що на всиновлених дітях по-справжньому збагатились приватні посередницькі організації. Багато організацій відхилили наші запити на інтерв'ю. Це не дивує постраждалих. У 80-х та 90-х роках на міжнародному всиновленні зробили майже 2,5 мільярди доларів Сполучених Штатів. Розумієте, це індустрія. Ви хочете мені всерйоз сказати, що ми не могли використати частину тих грошей, щоб допомогти сім'ям у цих країнах? Ні, я думаю, ми б змогли допомогти всім сім'ям. Сьогодні Дорієт і Міріам самі мають дітей і щасливі у шлюбах, але обох мучить думка про те, що їх викрали або продали. Зрештою, прийомні батьки повинні були заплатити посередникам кілька тисяч євро. Вони виросли з вірою про те, що їхні батьки в Індонезії були бідними та хворими і не могли прогодувати своїх дітей. Правди вони, мабуть, уже ніколи не дізнаються. Треба бути готовою до того, що ти нічого не знайдеш. З'ясуй, що всі папери є фальшивими. Якщо ти до цього готова, можеш починати. А в іншому випадку я не раджу, бо це тоді лише боляче. Зараз нам 40, а люди в Індонезії довго не живуть. Тому, можливо, наші матері вже померли. Тож, якщо ти зараз щаслива, то можеш зробити вибір і залишатись щасливою. Тим часом обидві відмовились від пошуку власних родичів в Індонезії. Бо все, що стосується їхнього походження, досить сумнівне. Залишилась спільна історія, їхнє життя у Нідерландах, а там вони почуваються сестрами. На початку року ситуація в Лондоні ще була катастрофічною. Шеба є однією з важкохворих. Проте найгірше тим часом британці пережили. Вакцинація проводиться з усіх сил. Ще й з великим успіхом. Але багато лонг-ковід пацієнтів усе ще потерпають від задишки. Зараз їм допомагають професіонали, пропонуючи неймовірну терапію. Надувати кульки проти затяжного коронавірусу. Сузі Зумпе – професійна співачка. Для деяких це ще трохи важко, але це дає голосу можливість розслабитись. Вона розробила для пацієнтів, хворих на ковід, спеціальні дихальні вправи. Тим, що сьогодні вона знову почувається добре і може займатися своїми улюбленими справами, Шеба завдячує Сузі. Рік тому вона важко захворіла на ковід і була підключена до кисневого апарату. Через 3 місяці мені все ще було погано. Я була дуже знесилена і задихалася вже на шляху від ліжка до ванної кімнати. Домашній лікар допомогти Шебі не зміг. Це стосується багатьох пацієнтів, які страждають від посткоронавірусу. Випадково вона почула про наукове дослідження терапевтичних можливостей. Але про те, що допомагати їй буде саме співачка англійської національної опери, Шеба ніколи не могла б навіть і мріяти. Я віднеслася до цього із цілковитим скепсисом. Як мені може допомогти спів? Я не уявляла собі, який лікувальний ефект він може мати. Крім того, я ж не співачка. Англійська мова навіть не є моєю рідною. А тут я повинна співати перед такою кількістю незнайомих мені людей. Але атмосфера була такою приємною. Було дуже просто. І сьогодні Шебі вистачає дихання навіть для спонтанного виступу у саду.
Для цього вона тренується один раз на тиждень через Zoom. Під час відеодзвінків йдеться про кращу поставу, спокій, але насамперед – свідоме дихання. Багато говориться про заспокоєння дихання. Якщо ти вдихаєш занадто сильно, то отримуєш надто багато повітря, а видихаєш надто мало. Ми даємо людям фактично інструменти для заспокоєння та витримки. Проспівати голосом власне ім'я, розважитися. Це допомагає голосовим зв'язкам, а ще допомагає розслабитися. Ми хочемо, щоб люди позбулися того, що їм заважає. Звичок, яких вони набули за цей надзвичайно травматичний для них час. Щоб вони повернулися до хорошого, спокійного дихання. Sail, baby, sail, out upon that sea. Під час лікування груповим співом йдеться також і про спільноту. Я б ніколи не змогла це зробити самостійно. Ми дуже важливі одне для одного. У нас є спільна мета. Ми хочемо, щоб нам було краще. Це прекрасно. Ми співаємо на повне горло і лікуємо при цьому наші легені. Мрія Шеби разом із іншими стояти на оперній сцені. І ця мрія може здійснитися, як тільки дозволить ситуація із COVID. Адже тоді англійська національна опера хоче виконати зі своїми пацієнтами, хворими на пост-ковід, особливу оперу. Перед Туреччиною найгірша в пандемії ще попереду. Зараз коронавірусом там щодня заражається понад 50 тисяч людей. Уряд реагує широкомасштабною кампанією з вакцинації, але багато місць є важко доступними, зокрема село Алтендере у провінції Ван на кордоні з Іраном. І такі лікарі, як ЗНПРЛ, дбають про те, щоб вакцина взагалі потрапила туди і щоб про людей у горах не забули. Не часто трапляється таке, щоб незнайомі люди важко піднімались у гори. Тому в Алтендере це завжди маленька сенсація, коли з міста приїжджає бригада лікарів. Зейнеп Ерал відповідає за вакцинацію проти коронавірусу у цій області. Тим часом люди її знають. Коли вона приїхала вперше, то було важче. Люди завжди думають, що я медсестра. Вони вважають, що лікарями можуть бути лише чоловіки, а не жінки. Але зараз вони до мене звикли і мені довіряють. Алтендере на сході Туреччини знаходиться на висоті майже 2000 метрів. Тут живе кілька сотень людей, більшість із них – курди. Випадків заражень більше немає вже багато місяців поспіль. Тому багато мешканців не розуміють, чому щеплення є таким важливим. Зейнеп Ералп та її бригада вже звикли до скепсису, як і до того, що до кожного дому доводиться дертися вгору. Вони переконані, що їхня робота є правильною і важливою. Люди в селах живуть близько один від одного. Якщо тут є інфекція, то вона пошириться дуже швидко. Крім того, люди тут не люблять відвідувати міські лікарні. Тому ми повинні їхати до них. Алі Кезер отримує сьогодні другу дозу. Коли кілька тижнів тому лікарі приїхали сюди вперше, він їх ледве не прогнав. Я боявся. Всі казали, що лікарі приїжджають, щоб убивати старих людей. Дехто розповідав, що літні люди від вакцинації помирають.
І це нас дуже налякало. Про такі упередження Зейнеп Ералп відомо. Вона часто розповідає своїм пацієнтам, що вона та її бригада вже провакциновані, як і батьки їхніх батьків. Це переконує не кожного, але Алі Кезера це переконало. Взагалі не боліло. Слабше, ніж укус бджоли. Наступна у списку Зейнеп – сім'я Ельбір. Дорога туди дуже небезпечна. Під час навчання я завжди мріяла бути лікарем на сході країни. Але я ніколи не думала, що доведеться видиратися на гори, щоб добратися до домівок людей. Що ж, тепер це так, в умовах пандемії. Кожен повинен вносити свій вклад. Для сільських дітей візити з метою вакцинації є величезним задоволенням. Для Рамазана Ельбіра – не дуже. 74-річний чоловік – наступний у списку. Його переконала дружина Газіне. Їй самі вже зробили щеплення. Заради цього навіть поїхала у лікарню, розповідає вона, поки її чоловік отримує укол. Ми злякалися, коли почули про вірус по телевізору. Але, слава Богу, нічого поганого не трапилося. Ми продовжуємо жити своїм життям, як і до хвороби. Робимо свою роботу, годуємо наших тварин, дбаємо про свої будинки. Цього дня лікарі роблять ще два щеплення. Зробити більше у цих умовах майже неможливо. Але навіть якщо вони просуваються вперед дуже повільно, Зейнеп Ералп пишається своєю роботою, яка допомагає, принаймні тут, отримати контроль над пандемією. Він чоловік, котрий зрушує справи із мертвої точки. Росіянин Борис Петрович Скоміний. А це стара залізниця, яка пролягає там, де майже більше нічого не курсує. Маленький потяг з'єднує села Авнюга та Суйга. Тож можна лише побажати гарної подорожі. Він прибуває, щоб забрати інших. Петрович повертає у тайгу життя. Я роблю це, бо співчуваю бабусям, адже їхні села вимирають. Маршрут проходить від села Авнюга до села Сойга на півночі Росії, поблизу Архангельська. Точніше туди, де колись було село. 31 кілометр вузької колії. Дерев'яний вагон зі старим тепловозом у нескінченно великій російській тайзі. Це світ Бориса Петровича Скуміна, якого всі тут називають просто Петровичем. Двічі на тиждень, по понеділках та п'ятницях, один раз до Сойги і назад. Взимку розпалюється піч, ще до того, як місця займуть перші пасажири. Поїздка триває від 1 до 3 годин. Це залежить від того, скільки снігу лежить на рейках. За рік я перевожу трохи більше 1000 пасажирів. Сьогодні Петрович прибуває вчасно, о 8-й годині ранку. Село у радісному очікуванні. Уся надія покладена на цей нешвидкий потяг. Якщо він зламається, то ми застрягнемо тут назавжди. Ця вузькоколійка – усе, що ми маємо. А в іншому разі довелося бити пішки фактично 40 кілометрів. Але тут живуть лише літні люди. Там, де сьогодні повільно занепадає кілька халуп, колись було життя. Багато життя. У радянські часи Сойга була важливим вузлом лісової промисловості. Тут було викорчувано та вивезено мільйони кубометрів лісу. Залишилася купа поламаної техніки, з якої Петрович організував функціонуючий пасажирський сервіс. Надійний і пунктуальний, як і він сам. І за це його тут цінують.
Якою б романтичною не здавалася ця подорож тайгою, для пасажирів вона завжди пов'язана із певним ризиком, попри технічний талант Петровича. Як буває, вагони падають. Іноді потяг просто перекидається. Зараз це трапляється рідше, ніж кілька років тому, коли я починав. Це траплялося тоді майже щоденно. Після закриття деревообробного підприємства більшість людей тут втратили роботу. Деякі взялися за пляшку. Ми п'ємо вино. А ви? А ми ні. Справді не п'єте? Ні. А що тут ще робити? Пити та їздити на автомобілі. Для машиніста локомотива Петровича це не варіант. Замість пляшки він воліє власноруч заготовляти продукти. Ось мармелад. Що ти так довго возишся? Валентина – дружина Петровича. У мене також є солоні огірки і компот. Борис Петрович та його Валентина живуть разом у згоді уже 40 років. Він завжди сповнений енергії. І постійно в роботі. Привіт, Лено. Звучить удень і вночі. Не хвилюйся, Лена, я заберу хліб сьогодні ввечері. Хліб приходить у Сойгу. До тих, хто більше не може собі уявити своє життя без Петровича. А деякі також і свою смерть. Нещодавно мені зателефонувала одна бабуся. Борис Петрович, каже вона, ти ще їздиш? Будь ласка, не припиняй їздити, поки я не помру. Тоді я до старої. Ти з глузду з'їхала, ти повинна жити. І знаєш що? Через місяць вона померла. А я виконав її останнє бажання. Відніс її на кладовище. Тайга-експрес Петровича ще має кататися по колії 10 років, поки тут живуть старі люди Сойги. А тоді вже кінець. Чи знали ви, що люди у Франції можуть доживати до похилого віку? Перше місце у книзі рекордів Гіннеса вже десятиліттями посідає француженка, яка жила в Орлі і померла у віці 122 роки. А у віці 85 років вона ще вчилася фехтувати. Колет Мейз з Парижа навпаки, просто таки наче молода. Здається, що вона знайшла власний засіб боротьби зі старінням. Вона це робить уже більше, ніж 100 років поспіль. Колет народилася 1914 року у Парижі у буржуазній сім'ї. Моя мати була суворою жінкою, радше чоловічого типу. Вона навіть ходила на полювання. Музика була моєю втечею, моєю любов'ю. Особливо вона любить романтичну музику Роберта Шумана. Грати на роялі вона почала у 5 років. Це стало пристрастю її життя. Вона відвідувала Паризьку музичну академію. Там вона також вивчила такі техніки, як йога, за допомогою якої вона досі підтримує свою форму. Треба тримати цілу струнку, щоб мати змогу грати. Тут треба бути дуже розкутим, а от позаду навпаки натягнутим. Особливо, коли граєш. Це має бути так, а не, приміром, ось так. Фабріс, її син, трохи керує нею. Це ти. Тобі було 17-18 років. Ось це твій диплом. 1934 рік. А яка в мене оцінка? Оцінки немає. Ну, тоді я вчилась так собі. Однак з кар'єрою піаністки нічого не вийшло. Завадила війна. Тому Колет стала медсестрою під час німецької окупації. Після війни вона працювала викладачем фортепіано. Лише пізніше, набагато пізніше, вона випустила свою першу платівку, коли їй вже було більше 80 років. На сьогоднішній день вона вже самостійно видала 6 компакт-дисків. Вік, він у голові, так, але треба жити енергійно. Ось так. Енергія, вона.
Тож є ще одна причина, щоб грати на фортепіано. Можливо, так, ми теж зможемо дожити до 106-го дня народження. А зараз ми дякуємо вам за те, що дивились нашу програму, і будемо раді зустрітися наступного тижня. До побачення.